Аптеки «Ель-Доктор» в місті Нікополі та Орджонікідзе – це завжди широкий асортимент медикаментів, гарантія якості, низькі ціни, дисконт, постійно діючі акції. Аптеки «Ель-Доктор» розширюють свою мережу. Для комфорту городян та гостей Нікополя місце для нової аптеки «Ель-Доктор» підібрано дуже ретельно. Тепер ще одна аптека «Ель-Доктор» буде працювати у приміщенні АТБ біля магазина «Владі». І, як завжди, ми пропонуємо найкращий графік роботи з 8 до 22 години. На честь відкриття кожному володарю дисконтної картки мережі «Ель-Доктор» 7% знижки. Ждем вас. У нас нет выходных. Работаем каждый час для вас. Лідер фармацевтичного обслуговування у нашому регіоні – мережа аптек «Ель-Доктор» щомісяця вдосконалює свою роботу в мережі. До того ж, таким чином, що купувати ліки саме тут стає зручніше, вигідно та приємно завдяки найширшому сертифікованому асортименту, як найкращих вітчизняних, так і найвизнаних закордонних виробників. Щодо останніх, «Ель-Доктор» згідно нових вимог законотворчих актів ставить найменший відсоток на цінах. Тому відкриття нової аптеки «Ель-Доктор» – справжнє свято як для пенсіонерів, так і для будь-кого, що потребує вживання лікарських виробів. А взагалі, мережа аптек «Ель-Доктор» працює для того, щоб у нікопольців здоров'я було найміцнішим і найтривалішим. Аптеки «Ель-Доктор» завжди поруч з вами. Ліцензія АГ 383695 від 31.12.2010.